У Кропивницькому бійці 3-го окремого полку спецпризначення, легендарні кіборги, продемонстрували нове оснащення і зброю. Це надбання останніх 2 років. Із найсвіжішого – сотня сучасних гвинтівок українського виробництва. Показали тактичне уміння, наші кореспонденти бачили. Це військовий полігон під Кропивницьким. Тут бійці демонструють сучасну екіпіровку та індивідуальне оснащення. Це представлений перед вами звичайний розвідник. Комплектується він розручною системою. Розвідувальна система себе складає підсумки під магазини, гранати, сухарки, сумки для збросу. Міномети, гранатомети, ракетний комплекс та гордість – частини сучасні легкі гвинтівки українського виробництва. Їх кілька тижнів тому полку передало Міноборони. В нашому підрозділі всі стрільці, другі номери, штатно оснащені такими гвинтівками. Вона дуже компактна, легка. Також можна сюди встановлювати як дневну оптику, так і глушник. Тобто це модульний комплекс, який може працювати в будь-яких умовах. Усе оснащення та зброя не показні. Їх уже використовують розвідники у зоні АТО, запевняє командир полку. Чого навчилися за час бойових дій та з допомогою міжнародних інструкторів демонструють бійці. На полігоні цьогоріч для навчання військових обладнали 3 зони. Робився кілер-хаус, робилися. Все, що ви тут бачите, це новітнє. Всі, що ремонти, це робили за останні 2 роки. Обмундируванням, винтівками забезпечені. Ми ще розвиваємося. Винтівки достойні. Практика в зоні АТО це показує. Снайпера приносять результати. Зміни разючі, переконує екс-військовий Валерій. У 3-й полк прийшов добровольцем під час 3-ї хвилі мобілізації. Про таке ми могли тільки мріяти в 2014 році, та й в 2015 році тільки могли мріяти. Ну, мені сподобалась дуже екіпіровка, розгрузки, дуже продумані, практичні, ефективні. Снайперські гвинтівки класні, тут нема що. І дальні стрільби, і точні стрільби тут ну, на рівні, на світовому рівні. Керівництво частини планує й надалі оновлювати не лише оснащення бійців, а й змінити підходи до їх військового навчання. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький.